Питання виплат для інтернів у сьогоденні особливо турбує медиків. Впровадження другого етапу медичної реформи внесло відповідні корективи. У програмі медичних гарантій не передбачена заробітна плата для лікарів-інтернів. Раніше їхню роботу оплачували за рахунок коштів державного бюджету Міністерством охорони здоров'я України. Оплата за які роботи... кошти мають оплачуватися робота інтернам? Оплата роботи інтернів, безперечно, вона повинна бути здійснена, тому що ці лікарі, вони перебувають, так би мовити, у трудових відносинах. І ми знаємо, що оплата роботи здійснювалася за рахунок коштів державного бюджету Міністерства охорони здоров'я України. Оплата лікарів-інтернів не входить до тарифів медичних послуг, тому що в першу чергу робота лікарів-інтернів – це є свого роду навчання, тобто лікар отримує додаткові знання і навички практичні в першу чергу, коли він проходить інтернатуру, і за результатами проходження інтернатури він вже отримує сертифікат лікаря певної спеціальності. НСЗУ виділили частину коштів і передало до державного бюджету, до Міністерства охорони здоров'я України, для того, щоб ці кошти були спрямовані на оплату праці лікарів-інтернів. Наразі рішення МОЗ повинно бути для того, щоб забезпечити роботу цих майбутніх фахівців. У бюджеті 2020 фінансування для інтернів першого року навчання було затверджено. Це 202 мільйони гривень в окремій бюджетній програмі. Однак положення про інтернатуру так і залишилися непідписаними. З початком пандемії коронавірусу частину з цих грошей перерозподілили на боротьбу з епідемією. Залишили 99 мільйонів гривень на зарплату інтернам-бюджетникам. Зараз ці гроші заморожені, бо порядок їхнього використання не ухвалено. Цей факт змусив лікарів-інтернів та студентів занепокоїтися і звернутися до влади. В усіх цивілізованих країнах світу лікар-інтерн є помічником лікаря і отримує за свою роботу гідну заробітну платню. У нашій країні ми не можемо сподіватися, бодай, на мінімальну оплату нашої праці. Тому ми дуже сподіваємося, що будемо почуті. Тут постає питання, як молодому спеціалісту забезпечити свої хоча б базові потреби. Не йде мова навіть про навчання подальше або ж участь у конференціях. І дійсно знецінюється державою наше навчання довжиною в 6 років. Та я вірю, що до нас прислухаються, адже хто, як не ми, студенти, є рушійною силою змін. Людині, якій прийшла думка залишити інтернів медиків без заробітної плати, варто побути в нашій шкурі, як мінімум провчитися 6 років на медичному факультеті і вже потім вносити корективи в держбюджет. Кожна праця повинна оплачуватися, і не виняток праця, від якої залежить життя інших людей. Інтерн навчається, проходить практику в лікарні, тобто працює. І питання, на що ж йому жити? Адже конференції, лекції – це все не безкоштовно, за це потрібно платити. І от на брифінгу міністр охорони здоров'я Максим Степанов сказав, що на виплати лікарям-інтернам першого року навчання передбачено 99 мільйонів гривень із державного бюджету. Кошти передбачені в сумі 99 мільйонів гривень. В наступному засіданні уряду вже буде прийнятий порядок використання цих коштів, яким саме чином. Але точно всі інтерни-бюджетники, які в цьому році вступають в інтернатуру, вони будуть за рахунок коштів державного бюджету отримувати відповідно заробітну плату. Він зазначив, що всі інтерни-бюджетники, які цього року вступають в інтернатуру за рахунок державних коштів, отримуватимуть відповідну заробітну плату. Раніше лікар-інтерн отримував кошти безпосередньо від лікарні. Цього року вже запізно змінювати розподіл на інтернатуру, тому що не було створено електронної системи. Проте можна забезпечити оплату роботи інтернів за старою схемою. Ще до другого і третього року навчання лікарів-інтернів вони працюватимуть у відповідних лікарнях і отримуватимуть кошти, визначені у колективному договорі і які є в лікарнях.